ласка, за секунду віром, це ваша персональна політична відповідальність. І хотілося б нагадати, що сьогодні такий надзвичайно важливий символічний день, є 9 годин до шоу Шустера. Ось, і до шоу Шустера можна виплеснути передвиборний популізм, якісь загальні речі, а тут все-таки зосередитися і сказати про дуже конкретні кроки. Пріоритетні реформи і склад уряду, який буде реалізовувати ці реформи. Будь ласка, давайте розпочнемо з партії «Батьківщина», і будемо вас прошу. Перш за все, вибачте за голос, тому що мікрофони впливають трохи. Насправді, я хочу привітати всіх реформаторів, які в цьому залі. Хочу привітати команду послів і, в першу чергу, посла Європейського Союзу у нас, пана Яна Терпінського. Але в цьому залі присутні ще і делегація Європейської народної партії, яка представляє Європейський парламент, вони зараз тут також знаходяться. Я пам'ятаю, як я перший раз прийшла на зустріч з реанімаційним пакетом реформ в невеличку кімнатку, десь на останньому поверсі там. І зовсім це виглядало так дуже скромно. Сьогодні це великий зал, велика кількість гостей. І я бажаю вашій команді дуже ефективних успіхів. Але зупинитися хотіла би на трьох речах. Перше і головне – це те, що в усіх ваших промовах ви говорили, що при уряді є група реформаторів, при Верховній Раді є група реформаторів, при адміністрації президента група реформаторів. Я хотіла би, щоб ми більше не використовували приставку «при», а дуже важливо, щоб новий уряд був сформований не на традиційних політичних квотах і не на політичних напівкорупційних зв'язках, а щоб це був реально уряд реформаторів. І я хотіла б сказати, що сьогодні наша команда веде конкурс на відбір молодих, сильних, ефективних, інтелектуальних урядовців. І ми ще до кінця виборчої кампанії представимо не просто концепцію про те, який буде уряд, а ми представимо майбутніх урядовців, яких наша команда буде рекомендувати до всіх рівнів влади в уряді, виконавчій владі, і в тому числі в парламентських комітетах і секретаріатах. Друге, я би не рахувала ефективність нашої спільної роботи лише кількістю прийнятих законів. Я вважаю, що єдиним критерієм ефективності реформ, які ми разом будемо робити, може бути лише одне – це те, що відчує суспільство зміни. Можна наплодити безліч макулатури, сотні тисяч законів прийняти за 23 роки, але вони привели до того важкого стану, в якому живе країна. І тому лише те, що відчують люди, як зміни позитивні, ефективні, коли почнуть працювати інституції і почне по-іншому жити країна. І третє, останнє, що я хотіла би сказати, вклавшися в таймінг, що ми маємо меморандум, який запропонували нам підписати як партія. І я просто в присутності всієї цієї великої команди за останні 3 секунди його підписую. А ми насправді всі разом будемо підписувати цей меморандум прямо тут на сцені. Я завжди виборчена часто, я дала меморандум, тому що я поділяю ті реформи, які ви запропонували. Я безмежно ціную вашу роботу і велика честь бути зараз серед вас, з вами, тому що ви той унікальний золотий фонд України, який народжений Майданом. І саме головне, щоб це прекрасне дитя демократії було підтримано всіми партіями, в тому числі партіями, які мають традиції і вік. І ми перше заявляємо про те, що ми ваші партнери, і ми будемо чесно і віддано працювати в спільній команді. Дякуємо. Правильно ми розуміємо, дякую, що ви... так як працювали в цьому скликанні. Дуже дякую, що ви цілком підтримуєте той, ту дорожню карту на місяць роботи, на перший місяць роботи нового парламенту, який запропонував реанімаційний пакет реформ. Безумовно, підтримую, але хочу, щоб ми займалися не тільки прийняттям законів, а серйозною роботою по імплементації. Якщо закони будуть прийняті,
так як частина Конституції, як інші закони не будуть працювати, це буде дуже поганий результат. Нам потрібно добитися втілення в життя тих реформ, які дійсно потрібні Україні. Посада, точніше, ім'я тієї людини, яка очолить процес, прем'єр, це хто? Ну, насправді, некоректно, на мій погляд, і зовсім не демократично зараз в цьому залі призначати прем'єра. Я думаю, що ми мусимо пережити вибори, отримати оцінку людей для кожної політичної команди. І тільки люди можуть сьогодні дати путівку в життя тій чи іншій партії, яка може формувати уряд. Я би не хотіла, щоб ми, знаєте, користалися тими технологіями, які, можливо, добре спрацьовували, як кажуть, в старі часи, а зараз нам потрібно все ж таки базуватися на прозорих речах і на демократичних процедурах. Можу ще сказати вам і звернутися до руху чесно. Я прошу вас, сьогодні на сотнях мажоритарних округів іде масштабна корупція політична. Іде підкуп такого масштабу, якого, ну, можливо, ніколи не бачили. Я прошу включитися в контроль і зверніться до силових структур, щоб цю корупцію негайно припинити. Її замовчують, і вона стає основою формування наступного парламенту. Дякую. Дякую за увагу. Дякую. Наступно, я хотіла б, щоб все-таки ми говорили більш предметно. Тобто, якщо ми говоримо про реформи, то які конкретно реформи, першочергово, ми вважаємо, ваша політична сила, кого ви бачите на посаді прем'єра, насправді це не стара політична традиція, а дуже правильні речі, які в більшості західних країн практикуються. Будь ласка. Доброго дня, шановне товариство, надзвичайно рада і відчуваю за честь бути тут. Я сьогодні на цей форум їхала тролейбус, перед мною сиділи студенти, очевидно, могилянки. Я почула таку цікаву розмову, один з них сказав, я все ж таки не розумію, чому журналісти пішли в політику? Тобі їм це здалося. І інший відповів, знаєш, я думаю, це такий флешмоб громадянського суспільства «Occupy the Parliament». Я хотіла сказати про 5 речей, які мають стати результатом цього «Occupy the Parliament». Серйозні речі. Отже, перше, в нас є шанс на оновлення парламенту. Цей шанс має переродитися в оновлення політики. Є така політична приказка, що Україна ніколи не втрачала шанс втратити шанс. Я думаю, що це той шанс, який ми не маємо втратити, тому що ми дуже дорого за це заплатимо. Друга річ. Я думаю, що абсолютно історична місія цього парламенту – це є реформи. І я скажу, що терміновість і час, який спливає, він є надзвичайно важливою мірою, яка визначає, чи зможемо ми перевести протистояння на вулицях, протистояння в кабінеті. Це є великий ризик і є завдання, які стоїть перед сьогоднішнім парламентом. Річ третя. Громадянське суспільство справді дуже часто не завдяки політичній волі, а всупереч політичній волі ставало партнером політиків. На сьогодні ми бачимо, що громадянські організації, громадянське суспільство притулно наблизилися до політику. Але так само політиком має наблизитися до суспільства. І це наше з вами завдання – перевести політику на інші рейки. Загалом, наше завдання перед наступним парламентом є зміна парадигми взаємовідносин між суспільством і владою. І основа цього має бути переведення вертикальної структури наших стосунків влади і суспільства в горизонтальні. Коли ми будемо повноцінними партнерами, коли ми будемо найманими менеджерами, які будуть виконувати запит суспільства на зміни. Ще одну річ хочу сказати. Я як активний представник громадянського суспільства, як член громадських організацій, як попередній засновник і руху чесно, і реанімаційного пакету реформ, маю сказати, що є колосальний інтелектуальний ресурс, колосальна експертиза ззовні від владних кабінетів, від парламенту, від кабінету міністрів, від адміністрації президента. Наше завдання – цей ресурс зробити внутрішнім ресурсом. Саме це забезпечить швидку реалізацію тих реформ, ту дорожню карту, яка сьогодні була представлена швидко в парламенті. І наостанок хочу сказати. За ці 23 роки наша політика перетягнулася спочатку, на початку незалежності, в червоні піджаки, потім в брильянтові запонки, потім у вишиванки. Сьогодні